Москальський турбомангал, йомою. Три, що вчора йшла утром, пам'ятаєш? Яка красота. Жив називається. Чудо-юдо мангал. Це мата був. Пішла. А. Возле колеса. Да, він їх хоче підпалити. Сюди б мангал попасть. Ну так. Да. Так ти бачиш, вони якісь сітки наварили, все щось наложили. Сітки б'ють. Переход. Хорош. Добре рано, Руслан. Mm-hmm. Давай, давай. Зажигай. ICDC, блядь. На, хорош, прийшло прям. Є, загорілась, сука. Загорілась, хорош. Ага, зетно. Клас зетно. Гори, сука.